Тимчасово без очей росіяни після втрат 2:50 хронсько сервовують свої літаки дальньої радіолокаційної розвідки. Наступ на Курахове, ворог кидає біля Мар'їнки свіжі резерви та війна з обмеженим ресурсом в артилерії та авіації. Які наслідки снарядного голоду для ЗСУ? Це оперативний черговий від редакції спецкору. Ми аналізуємо дані з відкритих джерел та послуговуємось мапою Deep State, наданою розробниками. Гість нашої студії – Іван Ступак, військовий експерт та офіцер СБУ у відставці. Вітаю. Вітаю. Мінус один військовий корабель. Головне управління розвідки України підтверджує знищення ворожого корабля «Сергій Котов». Його атакували неподалік від Керченської затоки 5 морськими дронами «Магура В-5». Як зазначають у ГУР, російський корабель проекту 22-160 зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. На злітному майданчику був гелікоптер. Серед екіпажу, а його кількість за різними даними до 80 військових, є загиблі і поранені. Втім, частині росіян вдалося евакуюватися, стверджують в ГУР. Сергія Котова спустили на воду лише у 21-му році. Він був здатний нести ракети типу «Калібр». Вартість корабля – 65 мільйонів доларів. Наші військові вже пошкоджували це судно восени минулого року. Скажіть, будь ласка, пане Іван, таке запитання. Знищення корабля має більше психологічний такий вплив чи фізичний, знаючи, що це можливий носій ракети типу «Калібр»? Звичайно, це і іміджево, і матеріальна втрата. Ну, давай так, корабель новий, 21-го року виробництва, ну, таких кораблів небагато. Плюс, вони не можуть їх відновлювати, вони не можуть затягувати їх в Чорне море. Скільки їх було на початок війни, стільки залишається, по факту, маю на увазі, скільки зайшло. Збільшити вони не можуть, оскільки протоки Босфор-Дарданели закриті відповідно до міжнародних договорів. Єдиний варіант – це тільки по суходолу перетягнути якісь кораблі, але маленькі. Такий корабель навряд чи протягнеш. Плюс – це екіпаж, вірніше, мінус – це екіпаж. Мінус – гелікоптер. Вони визнали, що гелікоптер К-29 також пішов на дно, тобто в нас вже є підводний такий авіаційний флот у Російської Федерації на дні Чорного моря. Такі удари, вони є стримуючим фактором, скажімо, їхньої подальшої появи ближче до наших берегів, а, наприклад, більш того самого зернового коридора? Так, звісно, воно працює. Дивіться, ще раз, ще буквально в 23-му році росіяни стверджували, що ніхто не зможе взагалі зупинити Чорноморський флот Російської Федерації. Навіть українські дрони, це все іграшки, взагалі воно не працює. Ну, от ГУР, військово-морські сили показують, що все працює. Тактика вовчої зграї часів Другої світової війни, коли німецький флот, підводні сумарини використовували цю тактику, вона працює. Атакували конвої з Північної Америки до Великобританії. Зараз від 4 до 5 дронів атакують кораблі, топлять їх. Як кажуть самі росіяни, що 40 хвилин корабель боровся за свою живучість, відстрілювався, але, бачите, ну, не вдало. Не вдалося. Безпрецедентний тиск. Окупанти катком намагаються просуватися під Авдіївкою та Бахмутом. Основний напрямок їхніх ударів – це село Іванівське. Тут ворогові вдалося просунутися на кілька кілометрів Богданівка на південному фасі в напрямку руху на Часів Яр. І на північному біля Кліщіївки боротьба триває за панівні висоти, зважаючи на характер штурмів, яких ворог задіє, крім мотострілецьких підрозділів десантні. За інформацією речників ОСУ, біля Часового Яру зводять укріплену смугу. Ворог розуміє, що Часів Яр відкриває можливості руху на Костянтинівку і зрізання виступу ЗСУ біля Кліщіївки. Авдіївський напрямок окупанти виокремили в окреме командування. Чисельність угрупування складає 86 тисяч особового складу, 354 танки і понад 800 артсистем. Взявши темп руху, ворог тисне біля Авдіївки, причому що з півночі в районі Бердичів, і також і на півдні в районі Невельського та Первомайського постійні відбуваються штурмові атаки, причому десятки разів окупанти намагаються висувати свої підрозділи на броні за підтримки піхоти. Фактично, біля Бердичі окупанти намагаються висадити свої десанти в районі Цвинтара і намагаються там закріпитися, але всі їхні, скажімо, там спроби закінчуються величезними втратами в особовому складі і військової техніки. Використовуючи хвилі піхоти і техніки, окупанти продовили Ласточкине. Наші війська змушені були відійти на більш укріплені позиції. Зараз в такому, фактично, напівоточенні знаходиться тоненькі. Окупанти тиснуть фактично з трьох боків, флангові і фронтальні удари в напрямку Тоненького, де
наші збройні сили ще тримають оборону. Окупанти також тиснуть у центральній та східній частині Орлівки. Вони фактично вже в селі. Село, згідно мап Діпстейт, знаходиться в сірій зоні. Сєверне, теж зважаючи на дані Діпстейт, опинилося в сірій зоні. Удари з флангів ворога спрямовані на цей виступ, на Тоненький, а також на півдні в напрямку Первомайського вздовж дороги, а також кількох водосховищ, що йдуть праворуч біля дороги. Також окупанти намагаються тиснути з напрямку Пісків в напрямку Невельського, намагаються знайти наші шпарини, використовують багато техніки, FPV-дронів, артилерії, намагаються знову ж таки вийти в оперативний простір і рухатись вздовж дороги у напрямку Карлівки. Очевидно, задум ворога з флангів спробувати охопити і замкнути цю територію фактично до Покровська. Про те, що зараз відбувається на фронті в цьому районі, більше розкаже Маргарита Потапова. З автоматами протибойової машини піхоти «Бредлі» так російське командування утилізовує свою армію на Авдіївському напрямку. Бійці 47-ї бригади розгромили так звану елітну штурмову групу 15-ї окремої гвардійської бригади в районі населеного пункту Степове. Точні скиди роти ударних БПЛА у взаємодії з екіпажами «Бредлі» за лічені години назавжди приспали російську штурмову групу. Так наші воїни біля Авдіївки знищують ворожий десант. Щоразу після таких вилазок лишаються трупи і згорілі машини. Росіяни після захоплення Авдіївки намагаються просуватись вперед, роблячи накати на Бердичі та Семенівку. Селище Орлівка станом на тепер не вся під контролем росіян. Там триває накопичення живої сили окупантів для нарощування тиску і захоплення решти села. Стримують російські атаки мінометники 110-ї бригади, які від початку повномасштабного вторгнення боронили Авдіївку. Противник не полишає постійних спроб атакувати, просуватися, розвивати успіх на даному напрямку. От, рухаються здебільшого штурмовими групами по 10, по 12 чоловік. Мінометники працюють і вдень, і вночі, аби стримувати просування ворога на Авдіївському напрямку. Російські війська керованими авіабомбами нищать довколишні будинки та прицільно б'ють по дорогам Семенівки та Орлівки. Постріл! На схід від Ласточкиного бійці 3-ї окремої штурмової бригади розбили колону російської піхоти. Між Тоненьким і Орлівкою росіяни дещо покращили своє тактичне положення. Натомість українське командування СОУ завдяки діям бійців не дають росіянам захопити Красногорівку. Біля міста є вигідні для української оборони позиції. Втратити їх означає позбутися тактичної переваги на цій ділянці. Кілька днів тому бійці 3-ї роти 1-го штурмового батальйону та 1-ї роти 2-го штурмового батальйону 3-ї штурмової бригади зачистили населений пункт від росіян, більшість яких відмовилась здаватись полон, а в тому була знищена. Тривають постійні бої в Первомайському та на околицях. Ситуація там може змінюватись щогодини. Окупанти посилили тиск на Новомихайлівку і продовжують закріплюватись в руїнах селища. Максимальне знищення ворожої сили, особового складу та техніки, аби сточити потенціал російських військ. Таке нині завдання в українських воїнів. Попри критичний брак боєприпасів, авіаудари та постійні штурми ворога. Поки це оборонцям вдається. Скільки триватиме цей етап виснаження російських сил ціною надзусиль наших воїнів, прогнозувати не береться ніхто. Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсянніков. Спецкор. Єдині новини. Скажіть, будь ласка, пане Іване, війна в низовині зараз, яка розгорнулася біля Авдіївки, не на користь нашим оборонцям, зважаючи на число артилерійських обстрілів і ударів КАБами. Окупанти це знають, вони цим користуються, тиснуть. Скажімо так, чи дозволяють ресурси окупантів рухатись їм далі з таким темпом? Ну, давай так, математично їх більше. Ще раз, ми нічого нового тут не скажемо. Математично їх було на початок війни більше і зараз також. Людей більше, техніки більше, амуніції більше, важкої техніки більше, снарядів більше, на жаль. І це дозволяє, як не крути, їм рухатися вперед. Беззаперечно, вони не можуть робити з тією інтенсивністю, яка в них була запланована. Але зараз є
вікно спроможностей, це вибори Путіна плюс інаугурація Путіна, в яке можна впихнути будь-яку перемогу і отримати за це шалену винагороду, зірку героя, ордени, медалі. І вони поспішають, і от багато було повідомлень наших військових, коли росіяни не встигли поставити свою ганчірку, а потім вже група офіцерів їде до Москви отримувати якусь нагороду або чергове звання. Тобто вони працюють саме на, ну, здебільшого не на результат, а саме на задоволення своїх якихось власних потреб, дірочки, ордени пробити і зірку героя отримати, звісно. Працювання на дати в них нікуди не ділося. Це дуже часто практикувалося під час Другої світової війни, коли до певної дати треба було взяти там місто і клали просто чималу кількість військовослужбовців, аби втиснутися в ці от ліміти. Зараз, наскільки це поширено, вони мають, знову ж таки, ці дедлайни, особливо перед виборами президента? Зараз просто то вікно спроможностей, коли будь-яка перемога сприймається просто на ура. Навіть якщо це село. Навіть якщо воно село, навіть якщо це ми повертаємось до Кринок, наприклад, там, коли вони поставили свою ганчірку і одразу втікли в лісополсадку, то одразу поїхали в Москву отримувати ордени, медалі, хоча російський воєнкор з простого каже, та немає нічого. Зараз будь-яка, навіть танк «Абрамс» підбитий, все це сприймається як просто щось неймовірне, велике досягнення, і воно винагороджується, тому вони поспішають. Після інаугурації воно вже буде, ну так, важливо, але окей, ну і все. Бої на підступах до Бердичі ворог щодня киде техніку і десант, аби захопити цей населений пункт, і постійно там втрачає людей і бойові машини. Складність оборони у відкритій місцевості і великій кількості дронів ворога. Що нині відбувається на цьому відтинку, маємо змогу розпитати військовослужбовця 47-ї ОМБР на позивний Вуді, що тримає нині там оборону. Вітаю вас. Вітаю. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи змінилась тактика ворога зараз? Чи більше стало задіюватись техніки, групи, вони більші, чи знову такі там 4-5 чоловік, атаки вдень чи вночі у вас зараз більше відбувається? Дозвольте уточнити, про який період ми говоримо. Якщо говорити від початку взагалі нашої участі в обороні Авдіївки, так, то тактика змінювалася декілька разів. От якщо зважити на останній, от після того, як контингент вийшов з Авдіївки, просто ви закріпилися по населеним пунктам, по селам, зараз ці штурми як виглядають? Це великі групи, малі, бо по відео там видно і бронетехніку, якою вони намагаються підкидати десантні групи? Якщо до виводу з Авдіївки вони в основному використовували малі групи, я так розумію, в них був недостатній людський ресурс, вони заходили в основному малими групами вночі без техніки. Після того, як наші війська вийшли з Авдіївки, тактика кардинально змінилась. У них сюди долучили нові свіжі бригади. Вони почали використовувати техніку, вони знову почали кулами намагатися влаштовувати прориви. І з 20-го числа, з 20-го, вони використовують тактику механізованих проривів. На даний момент техніка в них закінчується, і знову вони переходять до попередньої тактики. Це в основному маленькі групи вночі починають заходити. Якщо брати буквально там 2-3 тижні тому, то це були великі групи, там кількістю до взводу, могли навіть йти в день по полю, я не знаю, чим вони взагалі там, як вони планують свої операції, але прямо по полю, там в бік Бердичів йшли великі групи піхоти, без прикриття якоїсь техніки, ну, отака в них тактика. Скажіть, будь ласка, після збиття літаків, от, про які говорили в Генштабі, чи стало менше бомбардувань на вашому відтинку, чи нічого не змінилось? Справа в тому, що вони КАБи застосовують, коли вони починають активні дії. На даний момент, там, я ж кажу, серйозних там, масованих наступів немає, це маленькі групи, і кількість КАБів скорочується. Зараз, ну, за останню добу, це було приблизно 15-20 кабів. Це те, що ми чули, якби, своїми вухами там, в радіусі там, 4-5 кілометрів від нас.
коли була виліт з Авдіївки, то це в день там сотня, а то і більше кабів на день було. Я чесно сподіваюся, що збиття літаків за останні два тижні якось вплинуть на це, але ми не можемо поки чітко оцінити, чи вплинуло це чи ні. А скажіть, будь ласка, наступають підготовлені частини от по характеру ведення бою, от те, що ви бачите, це підготовлені частини і люди, які наступають, і чи це резерви свіжі, які там ще мало обтесані, кидають вони у бій? На мою суб'єктивну думку, це свіжі частини, бо по деяким ознакам видно, що в них немає бойового досвіду, вони себе на полі бою поводять не так, як досвідчені. Тому це, скоріш за все, мобілізовані. Але завжди з цими мобілізованими йдуть підготовлені, які керують групами. Тобто, якщо там група з п'яти людей, то один з них точно там професіонал, який керує цією операцією. Також хлопці з піхоти говорять, що це там 15-та і 30-та бригади, які чомусь їх називають елітними. Наскільки вони елітні, я не можу сказати. 15-та вважалася миротворчою, бригадою миротворців, так, 15-та. Тому, я ж кажу, це свіжі сили, і мені здається, що переважна більшість з них – це якраз мало навчені люди. Спасибі вам за роботу, бережіть себе, дякую, що були з нами. Це був військовослужбовець 47-ї МБР на позивний Вуді. Бригада нині стримує ворога на відтинку біля Авдіївки. Скажіть, будь ласка, пане Іване, таке запитання. Окупанти намагаються, скажімо так, втримати тактичну перевагу на Авдіївському напрямку. Все ж таки за рахунок авіації більше за все. Звісно. Ну і математично, ще раз, математично їх більше. У нього все більше, це дозволяє отримати перевагу. Ну і плюс авіація. Це дійсно каби починали з 250 кілограм, зараз півтора тонні. І багато користуються тим, що каби можна збивати, але це дорого. У нас просто не вистачить ППО, щоб збивати ці каби. Тому вони просто закидають, скільки там, 20 кілометрів вона може планувати, там більше-менше, і літаки залишаються в зоні, поза зоною ураження класичних систем протиповітряної оборони, що у нас є там вздовж лінії фронту. Скажіть, якщо зважити на кількість військовослужбовців, вони задіють зараз на цьому відтинку, це там понад 80 тисяч, зважаючи на втрати в людях і в техніці, можна якось спрогнозувати, чи зможуть їх врятувати резерви, і наскільки довго цей тиск триватиме, скажімо так, допоки вони, скажімо так, не досягнуть своїх цілей, як вони заявляли, там вся область? Ну, я думаю, що швидше за все це буде тривати ось березень. Ну, там, якщо б ви мене запитали місяць тому, я б сказав би, орієнтовно це березень, на мою суб'єктивну думку. Середина березня, кінець березня – це вибори, зрозуміло. Тут я ще накладаю інаугурацію Путіна. Ну, ще раз, як ми з вами казали, час можливостей, можна зробити там невеличкий результат, а отримати великову нагороду. Тому я думаю, що будуть кидати. Ось пан військовослужбовець сказав, що ми бачимо, що йдуть непрофесійні. Вони йдуть місцями дуже дивно, через поле. Їм кажуть, так, зібралися, пішли. Ми чули про мотивацію у російських військових. Взяв позицію, яка визначена, отримав відпустку. Вийшов на дальні рубежі, ніж було визначено, отримав там вдвічі більше відпустки, там, від 15 до 30 днів. Не факт, що вона буде, але мотивація є. Скажіть, будь ласка, якщо зважити на мапу і подивитися на час ЄВР, скажіть, от вони зараз посилили атаки фактично на наші позиції, в районі Кліщівки, безперервні бої, також біля Іванівського фактично фронт вони намагаються прорвати, біля Богданівки, їх цікавить час ЄВР. Скажіть, будь ласка, чому час ЄВР, чому він такий важливий? Це, скажімо так, транспортний і логістичний хаб для них і можливість, там, скажімо, там, зрізання нашого виступу, знову ж таки, Кліщівка-Андріївка і вихід нам в оперативний тил? Я думаю, так. Я думаю, це саме один з варіантів. Ще раз, ми не претендуємо з вами на 100% знання ситуації, бо у росіян своя логіка, наші військові бачать безпосередньо, що відбувається на фронті. Я теж не виключаю, що дійсно там це логістика, це зрізання, як ви кажете. Але, як на мене, на цьому напрямку тут не визначений цей населений пункт. Росіяни чогось про нього забули або, можливо, зараз не згадують. Це
місто Нью-Йорк. Я б, якщо б не знати, я моделюю ситуацію, щоб я був на місці росіян, для мене це було б надзвичайно важливе місто. Сам, окей, воно, можливо, невеличке, але іміджево російські війська взяли Нью-Йорк. Нюанс, що це не той Нью-Йорк, але тим не менше, це медійно можна було продати набагато дорожче, ніж, наприклад, Авдіївку. Мінус 2,50, трохи більше, ніж за місяць, вітчизняна ППО збила два літаки далекого радіолокаційного виявлення керування. Це дуже дорогі судна і дуже функціональні. Бачать ракети, літаки на великих дистанціях. Ракети, до прикладу, за 215 кілометрів винищувачі, за 300 бомбардувальників до 600 кілометрів. А-50 – це і пункт управління на базі Іл-76 з потужним радіолокаційним комплексом «Джміль». Власне, ці літаки і керують ударами по Україні. Після збиття 50-го у лютому число ракетних ударів зменшилося, але бомбардувальників у небі на фронті менше не стало. Зважаючи на кількість збитих бортів, окупанти готові ризикувати втратами в авіації. Темні часи для російських А-50-х розпочалися ще на початку 23-го. Минулоріч 26 лютого на аеродромі Мачулищі у Білорусі. Ці знамениті кадри облетіли увесь світ. На них безпілотник під носом у московицьких чекистів прилетів на військове литовище, трохи покружляв над літаком і зрештою поруч пролунав вибух. Пошкодження А-50-го не потрапили на відео, але від того дня перший російський літак дальнього радіолокаційного виявлення надовго випаде з розкладу бойових чергувань. 14 січня цьогоріч українська армія збиває російський А-50 вже у небі. І це стане першим в історії знищенням літака дальнього радіолокаційного виявлення. Разом із ним наші ППОшники підбили і повітряний командний пункт Іл-22. Щоправда, той, попри сильну продірявленість, зміг таки дотягнути до російської Анапи і приземлитися. Закріпити успіх вдається через місяць, 23 лютого. В той день російський А-50 з позивним «Баян» розвалився чи то порвався над територією Росії у Краснодарському краї. Був великий взрив. Був великий вибух і горить дуже сильно, страшно! І такі вибухи, і блискавичні приземлення ворожих літаків ЗСУ повторюватиме, допоки Україна буде під обстрілами російських ракет. За різними оцінками західних розвідок, всього А-50-х у Росії може бути до 15, а от у бойовому стані, каже керівник ГУР, удвічі менше. Скільки таких літаків ще лишилося? Ще 6. Дві повні зміни. Ще один паде і цілодобове чергування доведеться припиняти. Припинити, бо географія блискавичної роботи ППО лише розширюється. Перший був знищений безпосередньо над береговою лінією Азовського моря, ближче до України. то останній А-50 був знищений практично на території Росії. Ну, на одне око, можна сказати, ми їх підбили, на друге вони вже бачать погано. Напередодні журналісти Радіо Свободи відшукали на супутникових знімках А-50, який заховався у російському Таганрозі. Але і він щонайменше останній тиждень на бойове чергування не вилітав. В одному із останніх оглядів британської розвідки йдеться про те, що наймовірніше через раптовий дефіцит Росія поки припинила поблизу України польоти на А-50. Цілком реально, що Росія може спробувати повернути до експлуатації раніше законсервовані літаки А-50, щоб пом'якшити цю проблему. Самі ж пропагандисти вже встигли заявити, що нібито почнуть виготовляти нові А-50. Втім, більшість військових експертів, аналізуючи авіаційну, військову та цивільну галузь країни-агресора, вважають такі заяви, м'яко кажучи, сумнівними. Мені складно повірити, тому що ми бачимо, що вони навіть не можуть літаки побудувати. А що казати про те високотехнологічне оснащення, яке всередині знаходиться обладнання? Подвійний зиск від уражень ворожих літаків в ДРЛВ у тім, що разом із залізячим нам вдається знищувати дуже цінний, мало не унікальний, московицький персонал. Аби вивчити і пілотів, і інженерів, потрібні роки. Виконували ці польоти посиленим екіпажем. Тобто був додатковий екіпаж пілотів і був, можливо, додатковий екіпаж операторів або операторів, які навчалися. Тому цілком вірогідно, що при знищенні двох цих літаків було знищено ще один екіпаж, який міг би бути ввести в стрій.
Щоб остаточно змусити Росію відмовитися від продовження війни в Україні, ЗСУ потрібно багато далекобійної зброї. Бо ідея задобрити агресивних північно-сусідських нелюдів сьогодні зрозуміла навіть школярам. Вона провальна від самого початку. Треба все ж таки робити удари по російських аеродромах. Той самий Таганрог. Біля Таганрогу знаходиться завод авіаційний, який виробляє, ремонтує літаки. То це стратегічна ціль. Віталій Фанасієнко, Андрій В'ятошкін, Спецкор, Марафон, Єдині новини. Скажіть, будь ласка, зважаючи на останні втрати російських ВПС А-50-х, чи є в них зараз можливість компенсувати ці втрати, налагодивши виробництво нових літаків цієї серії? Так, давайте будемо дуже обережними. Так, ми чули думку класного фахівця, що він каже, що під сумнівом, але давайте так будемо виходити з найгіршого, що є такі спроможності. На жаль, вони можуть обходити санкції, можуть купувати технічне обладнання. Якщо можуть обладнання, то можуть купити і фахівців. Неважливо, це буде Китай, Індія, Пакистан, виписати їх, щоб вони дали там, не знаю, там інструкції, як це працює, допомогли це зробити. Тобто виходимо з того, що теоретично така можливість є. Пан Буданов зазначив, що в них скільки залишилось? 11 було в наявності всього, зараз набагато менше. Я більше даю ще таку фору на екіпаж. Ви теж тут зазначили, це надзвичайно коштовний ресурс. Ти його не, це не буряти, ти не можеш приїхати до Бурятіки. Так, от беремо 5 людей, сядемо, тут крути, тут натискай, тут не чіпай. Це не так, це мінімум 10 років. 5 років навчання, мінімум 5 років практики, але зазвичай це виходить людина з досвідом десь 15 плюс років. Тобто таких людей вже не дуже багато. Я думаю, що проблема саме з екіпажем, що не можуть його знайти або піднавчити для того, щоб поїхали на завдання. І от треба зазначити, що таке 600 кілометрів. Якщо ми кажемо, що росіяни були збиті орієнтовно над... Перший літак над окупованою частиною біля Азовського моря, і оці 600 кілометрів, то дуже приблизно вони бачили, приблизно, не претендую на повну верифікацію, десь орієнтовно до Бориспіля, до міста Бориспіля Київської області. Зараз, якщо вони відтягнуться ще далі, це моє таке власне припущення, вглиб території Російської Федерації, то, можливо, їхній огляд зменшиться орієнтовно до міста на Дніпрі, міста Дніпро. Тобто вже не велика частина України, а набагато менше. Скажіть, будь ласка, чи є зв'язок між знищенням А-50 і зменшенням зараз ракетних ударів по Україні? Дуже обережно припущу. Це пан Ігнат, можливо, більш детально скаже. Я думаю, що так, дійсно є. Бо цей літак, він ще раз бачив, де спрацьовує українське ППО, як на долоні бачив, бачив ракети українські, бачив українську авіацію. І, можливо, вони могли таким чином перенаправляти свої атакуючі ракети. Там, о, тут зона ППО, треба трішки, там, наприклад, на північ, на південь. І ми бачили ці мапи, як ракети там місцями бувають, перепрошую, пітляють, вони коло нарізають, західної України, знову на північ, на південь. Можливо, це дійсно є пряма залежність, але тут треба почути наші військово-повітряні сили. Важка ситуація в районі Новомихайлівки. Росіяни з окупованої Мар'їнки вздовж дороги намагаються штурмувати наші позиції в напрямку Георгіївки. Сама Новомихайлівка поки що стирчить усім виступом. Окупанти намагаються теж тиснути з трьох сторін, з фланів і фронтально, намагаючись зрізати цей виступ, аби рухатися далі. Зараз запеклі бої тривають і в районі Побєди. Ми бачимо це теж біля дороги в напрямку Курахово. Окупанти вже вибрали собі напрямок руху. Очевидно, що це містечко Курахове і фактично всі свої сили цього наступу, які експерти вважали як відволікаючим, зараз кидають на Курахове, і наступ вже виходить самодостатнім. Місто потерпає від постійних ударів ворожої авіації та артилерії. Загарбники також активізувалися в районі Вугледара. Намагаються теж нащупати шпаринки в нашій обороні на південь від Великої Новосілки в районі Старомайорського та Урожайного та на південний захід від Великої Новосілки в районі Приютно та Малинівки. Більш детально про ситуацію в цьому районі біля Новомихайлівки розповість наша кореспондентка Юлія Кір'єнко. Ворожа бойова машина піхоти підривається на наших протитанкових мінах.
Це росіяни запустили БМП «Камікадзе», аби розчистити для себе підходи до наших позицій. Слідом за нею вже по розчищеному відмін шляху їде ще одна ворожа бронемашина. Цього разу з десантом. Спинити її намагається наша артилерія. Зробіть красиву картинку, щоб було видно, як вона горить палена. Ці кадри бою зафіксував наш пілот квадрокоптера. Тепер його «Мавік» літає над спаленою позицією ворога. Цим і закінчився черговий штурм росіян. Спостерігаємо позицію противника, по якій якби відпрацьовували своїми зброщиками, пілотами БПЛА. Палає позиція, противник відійшов. Не зайнято вже. Тому є в тому ефективність. То ви сьогодні її займете? Можливо. Кілька тижнів поспіль окупанти намагаються протиснути нашу лінію оборони на Новомихайлівці. Штурмують підрозділи 79-ї окремої таврійської бригади. Підтягнули для цього додаткові сили. Проти наших десантників ціла армада, дві російські бригади і два полки. Стараються перебити нашу логістику і, відповідно, позиції артпідрозділів. Несуть великі втрати, поки тихіше, але стараються покращити свій тактичний рівень, в тому всьому. Несуть втрати, відходять. Нашим військам у Новомихайлівці вдалося не лише втримати позиції, а й відтіснити ворога. Той зрозумів, що лобова атака марна, і пішов в обхід. Ми зараз у 3-го батальйону 79-ї бригади, це батальйон «Фенікс». Вони контролюють якраз один з найгарячіших напрямків – це Новомихайлівка. І зараз тут спостерігаємо, як штурмують їхній фланг – це село Побєда, яке окупанти намагаються вже повністю зайняти. Саме через Побєду ворог намагається обійти Новомихайлівку і взяти там в кліщі наші підрозділи. За два тижні росіянам таки вдалося там просунутись, але наші армійці заспокоюють – це тимчасово. Загрози як такової ще немає. Намагаємося нанести максимальний втрат, збити йому цей штурмовий, скажімо так, аскал. Новомихайлівка стала ключовою і найгарячішою точкою після нашого відходу з Мар'їнки, яку росіяни просто стерли з лиця землі. Таку ж тактику тотального знищення цього села і сусідніх застосовують і нині. Авіаційні бомби та ударні дрони тут просто рояться над головами наших армійців. Росіяни у такий спосіб намагаються пробитися до комунікаційно вкрай важливого для ЗСУ міста Курахова і оточити з півночі сусідній Вугледар. Це питання десятка кілометрів нашої землі, за яку тут стоять українські воїни. Дуже часто стоять на смерть. Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, спецкор, марафон, єдині новини. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язане, на вашу думку, посилення наступу в районі Мар'їнки? Ворог кидає резерви з Волновахи, намагаючись, скажімо, пробити бріж в нашій обороні в районі Новомихайлівки і тієї ж самої Георгіївки в напрямку Курахово. Тобто вони намагаються намацати шпаринку, просто чи намагається просто десь продавити на авось, десь там, щоб, скажімо, катком іти далі на Курахове. Ну і все, все може бути. Ще раз, це війна, тут немає лінійності. От тут рухаємося і все. Дійсно, вони багато разів, і як так само, як і ми, мацали слабкі місця для того, щоб потім туди вдарити. Робили відволікаючі удари, це також може бути. Шукали слабкі місця, враховували за рахунок розвідки, наприклад. Побачили, що ага, тут у нас зменшилася кількість наших військових, треба використовувати це знову вікно спроможності і намагатися пробувати. Все може бути, ще раз, тобто це війна, на жаль. А скажіть, будь ласка, стратегічна ціль, очевидно, це Курахове. Вони цього вже не приховують, але що вони отримують натомість... Це тактична ціль. Так, а що вони отримують натомість, знову ж таки, зважаючи на те, що Курахове зараз в зоні постійних обстрілів і ударів, вони отримують знову ж таки руїни, для чого це їм? Просто чергова захоплена локація, плюс це тиск на владу України, беззаперечно. Ще раз, люди залишають свої домівки, вони стають внутрішньопереміщеними особами, вони переїжджають до Дніпра, до Запоріжжя, до Києва, вони просять допомогу грошову, вони стають там на біржу праці, шукають роботу, отримують доплати соціальні, це навантаження на бюджет, грошей не вистачає на всіх, люди незадоволені. Тобто це дійсно таке намагання створити ще один фронт, соціальний фронт. Є медійний фронт у росіян, є військовий, є дипломатичний, є ось соціальний фронт, і він цілком реально може спрацювати. Звісно, не на 100%, а відсотків 10-15 дійсно може працювати.
Словосполучення «снарядний голод» час дедалі частіше лунає з вуст політики і наших армійців. Через брак боєприпасів окупантам вдається просувати з територію, постійно тримаючи її під вогневим ударом. І які б не були накопані укріплення без артилерії, авіації, однієї стрілецької зброї, їх втримати майже неможливо. Окупанти знають про проблеми з БК, оскільки Конгрес США вже тривалий час блокує нам допомогу. Тому цим і користується. Говорити про співвідношення пострілів вже недоречно, адже їх у ворога в рази більше. Звичайно, подекуди ситуація рятують впівдрони, але їх теж недостатньо, і вони не можуть функціонально замінити важку далекобійну артилерію, яка б знищувала ворога за 20-40 кілометрів від передової лінії, адже окупанта зупиняли одразу після початку його висунення на позиції. Тепер їхня техніка практично впритул просувається до наших перших ліній, і все це за підтримки артилерії, яка змушує наших оборонців ховатись у шанцях і переочікувати удари. Зібрали велике кількість військ орки і почали йти в наступ. Та хлопці російську навалу поки стримують. Це запорізький напрямок, ділянка напруження, роботи не. Окупанти прагнуть піджати цей виступ під себе. Абсолютно все, навіть танки. Пішли в бій танки, ми працювали по танкам вчора, і реактивна артилерія працює їхня, багато працює, от, і ствольна артилерія. Наша арта дає відсіч. Щоправда, сили не рівні. 7-1, а може навіть 10-1. Ну, в них плотність огня набагато більше, ніж у нас. У нас максимум один снаряд дати їм, щоб вони трохи заспокоїлись і все. Тому що БК немає, треба якось його трохи берегти. Безпілотники та боєприпаси в переважній більшості випадків – це те, чим на фронті стримують ворога. Того і іншого катастрофічно бракує. З поставками озброєння нас підвели західні партнери. Втім, і свого домашнього завдання, кажуть військові фахівці, ми також не виконали. Дуже пізно було запущено ідею українського виробництва. Вона формально стартувала в березні 23-го року. Армія дронів задекларовано створення мільйон FPV-дронів. Що ми бачимо? Ми бачимо, що менеджмент не може впоратися з цим. Міністерство оборони і Держспецзв'язок на оці дрони протягом січня не було спроможним укласти угоди. Хлопцям вдається триматися винятково завдяки тому, що наразі на більшості напружених напрямків ми перейшли до маневреної оборони. Але з такого розкладу, на думку аналітиків, армія окупантів матиме запас міцності ще на 2 роки. Поки що такої зброї, щоб поламала хібріни, а ламає велика кількість авіації, машин так 180, F-16 з великим ракетно-бомбовим навантаженням до них, велика кількість атакам з ракет так 1000, 1500, а то і 2, отоді б зміни були. Та поки через брак озброєння нам довелося відійти від Авдіївки, нині ж під щільним російським ударом запорізький напрямок. В тому році і Херсон звільнили, і Куп'янськ. Благодаря чому? Тому що нормальні поставки були вооружені, а зараз нічого цього немає, та й трошки тяжковато приходиться. Частково оперативний дефіцит боєприпасів закриють вже найближчим часом. На фронт мають доправити кількасот тисяч одиниць БК. Західні партнери також поступово нарощують виробництво. До прикладу, Франція передає нам 3000 боєприпасів на місяць. Минулого року було 1000. Німеччина відправляє до 10 000, а спільна шведсько-фінська компанія почала виробляти боєприпаси у режимі 24/7. Водночас росіяни нині відстрілюють до 15 тисяч снарядів на добу. У будь-якому разі, аби протистояти рашистській навалі, Україна потребує у десятки разів більшої зброї, ніж має на цю мить. Натомість фронт на 90% нині тримається лише завдяки силі і стійкості кожного українського воїна. Марія Моганесян, Олександр Моторний, Данило Лисенко, спецкор «Марафон. Єдині новини». Скажіть, будь ласка, як зупинити наступи от на ділянках, скажімо, фронту без належної кількості снарядів і авіаційних бомб? Чи це можливо взагалі? Ви питаєте мене як в керівника Генштабу, як в главкома. Гіпотетично, так. Да, гіпотетично, ще раз. Ми тут нікому не нарізаємо завдання, як треба робити, ми просто проговорюємо з вами. Як на мене, це зараз тільки укріпрайони, це за бетон, бетонні споруди, фортифікаційні споруди, сталеві їжаки, мінні поля, сотні тисяч мін, не менше. Сотні тисяч мін, поки американці не проголосують. І росіяни теж це чудово розуміють. Вони бачать, що
коли буде проголосована допомога, вона рано чи пізно поїде. Тоді в них буде погана ситуація, так? Ще раз, знову таке фраза, вікно спроможності, треба рухатися, не дати українцям зробити фортифікаційні споруди. Питання, чому не було їх раніше? Можливо, в 22-му році на такій собі, не то що ейфорії, а на певних радощах, що ура, ми Харківську область звільнили, ура, ми Херсон, 23-й рік, можливо, це вже фінал, все, зараз такими темпами, а у нас ще й літаки буде. Гроші не витрачати. Да, і все буде, на що робити, тут треба рухатися вперед. На жаль, не вийшло, і зараз в аварійному режимі лінію укріплення копаються, але вже під ударами з керованими авіаційними бомбами, обстрілами ракетними і шахедними, до речі, також. А скажіть, будь ласка, повертаючись до браку снарядів і боєприпасів, цей голод дуже відчуває піхота на фронті, адже кількість пострілів артилерії в нас дуже мале. І це все одразу відбувається на першій лінії, власне, на піхотинцях. Скажіть, будь ласка, власним виробництвом, гіпотетично, ми можемо налагодити виробництво хоча б половини того, що нам потрібно? В нас зараз є власне виробництво. З огляду на державну таємницю, ми не знаємо, скільки це. Це 10%, це 15%, це 20% від необхідного. Але швидше за все, це, ну, цього дуже-дуже мало. Але питання впирається навіть не просто в власне виробництво, впирається в постачальників. Постачальники одні й ті самі. Вибухівка, пороха, метал для гільз, тобто, ну, одні й ті ж самі постачальники. І вартість снарядів зараз підскочила, ну, натиск і калібр. Якщо раніше це було мова про 1000 євро за одиницю, то зараз вже мова про 2-3 тисячі євро за одиницю. І черга дуже довга у тих, хто хоче придбати ці снаряди. На сьогодні це все. З вами був оперативний черговий від редакції «Спецкору». Гостем нашої студії був Іван Ступак, військовий експерт та офіцер СБУ у відставці. Пане Іване, дякую вам. Дякую.